ми вже скучили за зеленою толокою, тому що зелена толока проводилась в місті Кременчуці 15 років поспіль, і лише коронавірус нам намагався завадити. Сьогодні дійсно місто Кременчук може пишатися своїми парками і скверами, пишатися своєю молоддю, яка відповідально ставиться до того, що є в місті. Я впевнений, що сьогодні і цей парк чудовий після нашого з вами спільного прибирання стане ще кращим. І гості міста, і кременчужани оцінять те, що ми з вами робимо. Вітаю вас з наступаючим Днем міста і бажаю вам здоров'я, бажаю успіхів у навчанні. Все починається з кожного з нас, кожний папірець, кожний бичок від сигарети. Забруднює навколишнє середовище дуже сильно. Усіх закликаю прибирати це місто, адже це запорука нашого здоров'я. Ми прийшли з чудовим настроєм, у нас все гарно, нам подобається чистити наше місто. Взагалі, я вже не перший рік прибираю, тож я сподіваюся, що ця акція буде з кожним роком все краще і краще.